Набережна у Смілі привертає увагу багатьох смілян та гостей міста, адже тут віднедавна красиво і затишно. У святкові вихідні біля річки Тясмин відчинило двері ще одне дитяче кафе. Свій заклад торгова марка «Ласунка» презентувала яскраво та весело. І морозивом пригощали, і солодкими напоями. На кожного маленького відвідувача також чекали подарунки та сюрпризи. А дітей на такі заходи запрошувати довго не треба. Вони завжди раді розвагам та можливості поласувати морозивом. Тож тільки на зазвучала весела музика, до «Ласунки» вишикувалась черга відвідувачів. І, як видно, морозиво люблять не тільки діти. Декілька років поспіль торгова марка «Ласунка» цими літніми днями проводила масове дитяче свято у Смілянському міському парку культури та відпочинку. Та цього року всі плани перекреслив карантин, тож обмежились презентацією морозива. А також розпочали акцію «Велоліто», фіналом якої буде розіграш 8 серпня 5 пауербанків та суперпризу – велосипеда. Під час святкових вихідних у «Ласунці» не було відбою від відвідувачів. Людей навіть не зупиняло те, що прохід до кафе через певні будівельні роботи на набережній трохи незручний. Але сподіваємось, що підприємці знайдуть порозуміння між собою. Територія буде облагороджена повністю і все буде дійсно зроблено якнайкраще для відвідувачів. Адже люди із задоволенням і на набережній відпочивають, і поласувати морозивом улітку теж полюбляють.